Хабар був не в не такій звичайній формі, як нам всім відомо. Хабар давався за ульованій формі, укладений договір на отримання, фактично на отримання хабарів, і під укладання цього договору перераховувалися грошові кошти, а потім ці грошові кошти перераховувалися на інші підприємства, де вони їх вже обертали на лічний оборот, скажімо так, і після цього особи їх вже отримали як хабар.